Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і я вітаю нашу гостю. Сьогодні в нашій студії Людмила Петрівна Мураховська, начальник відділу державних адміністраторів та забезпечення їх діяльності Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо саме про роботу адміністраторів, про те, за якими послугами можна звернутися до цих фахівців. Людмила Петрівна, от державні адміністратори. На сьогодні поки що державні. Їх діяльність, що це за люди, що це за кадри, що це за професіонал і чим він займається? Ну, давайте почнемо з того, що з 2012 року у нас проходить реформування сфери надання адміністративних послуг. Були створені центри надання адміністративних послуг. На сьогодні їх 24. Це во всіх містах обласного значення та в 19 районах Миколаївської області, в яких на сьогоднішній час працює 85 адміністраторів центрів. Вони вже переіменовані на адміністраторів, які надають послуги з видачі надання адміністративних послуг. Переіменовані вони в зв'язку з тим, що у грудні прийняті закони нові, так? Це було... Вони переіменовані в зв'язку з тим, що в жовтні, не в грудні, в жовтні 2015 року вступив в дію зміни до закону про дозвільну систему сфери господарської діяльності, в зв'язку з чим приведено у відповідність до закону про адміністративні послуги посади державних адміністраторів. Ну, тобто така велика низка перетворень відбулася, а от наприкінці, от саме наприкінці року, у грудні, які закони були прийняті, чи які вступили в дію? Ну, у нас дуже багато ведеться розмов про децентралізацію, тому у грудні 2015 року президентом було підписано два закони, якими внесені зміни до законів про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців і про нерухоме майно, якими внесені з січня цього року повноваження з державної реєстрації від органів юстиції передаються до місцевих адміністрацій, до органів місцевого самоврядування і до місцевих адміністрації. Це в рамках нашої децентралізації, так, процесу децентралізації. Як, можливо, змінилася ваша робота? Що додалося, що, можливо, відійшло на другий план, а що з'явилося нового? Ну, скажімо так, зараз, відповідно до даних законів, повноваження з державної реєстрації будуть виконувати місцеві державні адміністрації, це наші районні адміністрації, і органи місцевого самоврядування, це міські ради міст обласного значення. Також надана можливість здійснювати державну реєстрацію сільським, селищним і міським радам районного значення. Тобто розширене повноваження, і це вже не державна служба реєстрації, а вже більш великий кіл. Коли відкривалися адміністративні центри, так, то дійсно спрощувалася сама процедура, так, отримання громадянином якоїсь довідки, якоїсь послуги, так, яка саме пов'язана з адмініструванням. Зараз ще перетворюється, то логічно так, що ще більше просто буде, так? Ну, і просто, і на сьогоднішній час центри відіграють таку, вони стали як точкою доступу громадянина до влади. Єдиною точкою, тобто, скажімо, централізовано, єдиним вікном. І на сьогоднішній час це не тільки спростить, але й надасть можливість, вже передбачено даними законами, звернутися через сайти, тобто в електронному, отримати послугу в електронному вигляді. На сьогоднішній час, от, що для громадянина дана послуга?
даний послуг, скажімо так, який передається до місцевих органів влади. Це можливість звернутися до сільської, селищної, міської, районної державної адміністрації, зареєструвати як суб'єкт господарювання. Але що нового? Зараз можна внести зміни в державну реєстрацію по всій Україні. Тобто звернутися до міста Миколаєва, але при цьому ви будете зареєстровані в Кривому Озері, в Кривому Розі, в Києві, та внести зміни без всяких... Тобто їхати нікуди не потрібно. Нікуди не потрібно. Де знаходишся, там знаходиш адміністративний центр, звертаєшся, все робиш. І реєструєшся, так. Да. Угу. Вносиш зміни, реєструєшся. Що стосується майна, нерухомого майна, ну тут коло чуть менш. Можна звернутися по всій області. Внести зміни, зареєструвати майно ви дійсно можете тільки за місцем знаходження майна, але внести зміни, отримати витяг, довідку, свідоцтво можете в будь-якому місці Миколаївської області. Повернемося до людей, які там працюють. Робота специфічна, це постійне навантаження на нервову систему, на власне якісь особисті якості, тому що робота з людьми. Це потрібно бути не просто людиною, яка достеменно знає законодавство, яка може зробити все швидко і якісно. Це ну, певна така психологічна ще робота. Як кадри підбираються? Хто ці люди? Ну, це люди, які мають вищу освіту. Освіта може бути різноманітна, юридична, економічна. Це можуть бути і якісь там скульптори, архітектори, психологи, тобто немає значення напрямок освіти. Проходить постійне навчання, тому що дійсно адміністратори повинні постійно навчатися, повишати кваліфікацію, постійно вивчати нове в законодавстві, а у нас законодавство на сьогоднішній час змінюється дуже швидко. Постійно, та це доказ ці три закони, які були прийняті перед Новим роком. Тому постійне навчання, постійне участь у форумах, постійне, на сьогоднішній час є навіть форуми адміністраторів, є, на яких вони обмінюються своїми там, думками, досвідом, спілкуються. Тому що це неможливо. Самостійно в одному центрі неможливо досягнути якогось там. Активно відкривалися ці центри кілька років тому, так? 13-й рік такий, можна сказати, був урожайним, тому що в районах вони відкривалися більше. В Миколаєві також були певні перетворення, знаходився в одному приміщенні, переїхав до іншого приміщення. Наші телеглядачі, ви могли спостерігати за всіма оцими перетвореннями в наших випусках новин, бачили, як відкривався центр у Миколаєві, як він працював, тому що певні зміни були і в його роботі, і ми про це розповідали. Зараз давайте візьмемо от Миколаївський центр. Mm-hmm. Так, як він працює, що там можна отримати, яким чином звернутися, тому що є категорія, наприклад, людей з обмеженими можливостями, але вони також є активними, вони також є людьми, які, наприклад, хочуть зареєструвати свій бізнес, розпочинають свій бізнес, їм також потрібно звернутися. Які є нюанси в роботі Миколаївського? На прикладі Миколаївського центру ми розповімо про, як працюють центри. Ну, на сьогоднішній час в центрі, в Миколаївському центрі надання адміністративних послуг можна отримати 171 послугу. Насамперед. Так. І знаходиться він у нас в приміщенні міської ради, це Адміральська 20, третє крило, тобто там перший поверх. Так, зручно, так, заходити не потрібно. Зв'язку єдине, що до Нового року в Центрі надання адміністративних послуг можна було зареєструватися і можна було отримати витяги з Державного реєстру майнових прав, нерухомого майна. В зв'язку з передачею зараз повноважень декілька місяців буде трошки незручно.
суб'єктам звернення, тому що потрібно почекати, поки міська рада прийме всі реєстраційні справи, прийме людей на працю, тому що це буде прийнято вже державні реєстратори. Більше їх буде, так? Це і буде більше, так. Да. Тому на сьогоднішній час це вирішило наше управління юстиції, поки передаються діла, справи, що вони будуть самостійно приймати. Ну, це є їх рішення, скажімо так. Змінюється сама порядок прийому документів, змінюються розрахункові рахунки, тобто просто із-за змін. Я думаю, що найближчим часом все вернеться на свої місця. Але стати в чергу, наприклад, отримати номер, коли тобі можна це підійти, це можливо, просто зареєструватися в черзі і чекати до того, як повідомлять. Так, це діє електронна черга, тобто це можливо в центрі. Що стосується державної реєстрації, але документи дозвільного характеру, зареєструвати декларацію, подати повідомлення, подати декларацію на режим роботи, це все можливо, це все залишилось. Центр працює 6 днів на тиждень, 2 дня середа та четвер до 20-ї години, без перерви на обід, тому людина може зателефонувати, може направити запит електронним, смс-повідомлення, тобто, яким вдобно. Інформацію про те, як зв'язатися, так, контактну інформацію можна відшукати в інтернеті. Це все є на сайті як і облдержадміністрації, так і самі міської ради. Кстати, уся інформація про центр надання адміністративних послуг можна отримати на сайті облдержадміністрації розділ адміністративні послуги або на кожному офіційному сайті міської ради або райдержадміністрації створені відповідні розділи, називається «Центр надання адміністративних послуг», де розміщена інформація про робітників центру, про режим роботи, про можливість, як добратися до центру надання адміністративних послуг, телефони, смс, вся інформація згідно з вимогами законодавства, вся розміщена на сайтах. Будь ласка, шановні телеглядачі, якщо є доступ до інтернету, а він все ж таки у більшості з нас є, користуємося, а якщо є у вас знайомі, друзі, родичі, які з певної причини не мають такого доступу, будь ласка, допоможіть їм. Відшукайте потрібний розділ, скажіть, куди можна звернутися, і спрямуйте їх туди. Це буде допомога один одному, що може бути кращим, чим допомогти людині, яка потребує нашої допомоги. Продовжуємо далі. І от я бачу, що тут є у нас рейтингові показники. Цифри також дуже важливі, тому що вони відображають те якість роботи. Так? Давайте про них поговоримо, от якісь найбільш яскраві моменти. При розрахунку рейтингу, одразу скажу, що береться за основу, це береться за основу кількість послуг, що надається у центрі, кількість звернень протягом року, кількість послуг територіальних органів, які надаються, можна отримати у центрах, кількість послуг за місяць. В цьому році ми взяли перше, розрахували середній показник. Тому що, зрозуміло, що якщо в місті Миколаєві полмільйона мешканців, то дійсно центр надання адміністративних послуг міста Миколаєва буде все на першому місці. Але це є не зовсім, так скажемо, справедливо. Тому що послуги адміністративні отримують громадяни. Тобто, якщо в районі у нас 10 тисяч громадян, то більше ж не прийде, то прийде 10 тисяч. Тому в цьому році ми вперше розрахували показник кількість послуг на 10 тисяч населення. І у нас зовсім змінилася картина.
Так, якщо ми беремо рейтинг по містам, окремо по містам, окремо по районам, то кількість адміністративних послуг по рейтингу у нас іде, займає місто Вознесенськ. А Вознесенськ, він кращий у багатьох напрямках, так? Так, є таке. Вони перші відкрили центр надання ще до введення в дію закону, прийняття закону. Вони перші розпочали надавати адміністративні послуги в електронному вигляді. В прошлому році центр імені міста Вознесенськ ввело перші дві послуги електронному власні, просто так, тому що, наприклад, з серпня 2015 року введені видача, можна замовити в електронному вигляді через інтернет витяги з державного кадастру. Можна замовити по всій території України, отримати в будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Всі знаємо, що розпочати, опять-таки, з 2015 року можна зареєструвати декларацію на будівництво, подати повідомлення, все це можливо. То це центральних органів. До міста Вознесенськ – це перше місто, яке власні послуги розпочало надавати в електронному вигляді. А що це за власні послуги, якщо можна? Що вони надають на сьогоднішній час вже розпочати. Це витяги, виписки з рішень, розпоряджень, копії голови міської ради і рішень міської ради. Вони розпочали надавати витяги з реєстру, з власного земельного, що знаходиться у них у власності. І ще 11 послуг у них знаходиться зараз у роботі, тобто найближчим часом громадяни, да, мешканці міста. Це великий крок вперед і все добре. Вознесенці, вони щасливі люди. Молодці, да. Хто у нас далі? По районам також цікава така картина вирисувалась. Перше місце у нас посіл район Арбузинка по кількості послуг. Другий – Очаківський район. Ну, я скажу, перше, так, три місця. Березноговацький – третє. І Новобузький – четверте місце. По районам, по кількості звернень мешканців до центру надання адміністративних услуг. А кількість рахується, що це просто кількість, так, чи відпрацьованих як належно, тобто якісно? Ні, це відпрацьованих, наданих, позаваних. А там якість ще? Ну, якість послуг у нас контролюється? Обов'язково. Ведеться соцопитуванням шляхом нашої громадської організації, проводить обов'язкове соцопитування. Вони не, скажімо так, не оповіщають центри надання адміністративних послуг, проводять це, скажімо так, ну, таємно. Але результатами ж вони діляться, так? Обов'язково. І що говорить результат? Ну, в принципі, на сьогоднішній час, у 2015 році, кількість задоволених значно збільшилась. Ну, відповідно до 2013-2014 року. Коли ще починалося. Так, так, коли це все починалося, коли всі тільки навчалися. От, на сьогоднішній час більше задоволені, тому що можна отримати і консультацію, можна отримати, ну, в центрі допомогу, нададуть допомогу по заповненню заяв, складуть перелік документів. Ну, от, дуже нравиться громадянам, ну, додатково можна в центр не просто прийти, а можна направити поштою пакет документів, не обов'язково йти до центру. Обов'язково всі телефонують, якщо результати вже готові, тобто повідомляють, коли можна прийти і забрати. Тобто це... Ну так, це велика така, ну, це дорогою, дійсно, от щось для того, щоб щось отримати, дійсно не потрібно там величезну таку купу робити справ самостійно, так, так, можна потрібно отримати, лише звернутися. Так, можна отримати консультацію. Ну, я скажу так, що якщо ми зупинимося на цьому і, ну, залишимо на цьому, то дійсно почнуть
не бути незадоволеним. Тому що ця робота постійно потребує розвитку, постійно потребує якийсь новшеств, якийсь ноу-хау і все інше. А були такі випадки, скажімо так, що починали працювати так разом з Укрпоштою. Збереглася така тенденція зв'язка між центрами адміністративних послуг, так, для того, щоб покращити там роботу чи спростити людині, ось як ми говорили про те, що можна пакет документів доправити поштою саме до центрів. Тенденція зберіглася, тому що перетворення і в Укрпошті відбуваються відповідні і не зовсім такі, як можливо хотілося б всім нам, так? Робота міняється. Оця тенденція співпраці зберіглася? Так, співпраця збереглась. Дійсно, залишається можливість надання направлення документів поштою. Є можливість отримати консультації на пошті, ну, такими невеликі якісь Ну, обмежено, але все ж таки основне не можна, можна так? так. Але можливо також отримати консультацію за телефоном у самому, ну, у центрі у адміністратора і направити ці документи поштою, то есть все зовсім не обмежено. Центр адміністративних послуг, він співпрацює з величезною кількістю організацій, тому що тільки отримати всі і витяги, і якісь довідки, і саму інформацію для того, щоб включити в цю довідку, ну, потрібно дуже багато працювати і працювати з різними організаціями. Як вже на сьогодні виглядає ця співпраця? Тому що вона повинна бути, на мою думку, дуже чіткою, щоб не було затримок, щоб не було помилок якихось. Як вже відбудовані ці кроки для того, щоб отримати інформацію, швидко її обробити і зробити так, щоб людина отримала в найменший термін те, що їй потрібно? Ну, хочеться так зробити такий наголос, що у жовтні місяці відбулись зміни в законодавстві, і на сьогоднішній час, ну, всі витяги, довідки з реєстру фізичних осіб-підприємців і з майнових, з реєстру, державного реєстру на нерухоме майно, всі районні державні адміністрації, всі структурні підрозділи, яким необхідна інформація, підключені до даних реєстрів. Тому, що це надало? Це надало можливість громадянам не отримувати з даних реєстрів інформацію. Тобто, якщо суб'єкту надання адміністративних послуг дана інформація необхідна по, ну, юрлицю, фізлицю, що він зареєстрований, що не є банкротом, не порушено питання щодо його ліквідації, все це вони можуть самостійно, без суб'єкта звернення, отримати даного реєстру. Це, по-перше, це дуже спростило саму процедуру отримання документів та подачі документів. Тобто необхідно, не нужно стояти до державного реєстратора, отримати витяг, довідку, це якісь, щоб, ну, подати суб'єкту надання. Це надало можливість самим суб'єктам надання адміністративних послуг отримати інформацію з реєстрів, ну, скажімо так, свіжу, оперативну, тому що Останню, так? останню, тому що, ну, громадянин, ти тут же юрлицю може взяти витяг, там, наприклад, 3 дні, там, в понеділок, а в п'ятницю подати документи на ліквідацію або порушення банкрутства. Тому це дуже спростило, надало можливість скоротити час і кількість самих довідок, які необхідно, ну, подавати для отримання тої чи іншої послуги. І останнє питання. Ми проговорили те, що потрібно мінятись, так? Потрібно змінюватися для того, щоб йти, а можливо, і біжати в ногу з Часом. нашим таким швидким часом. Перспективи розвитку. Що в найближчій перспективі, як будете змінюватися?
Ну, на сьогоднішній час міняється порядок надання деяких послуг. Ну, я повернуся, що передаються повноваження по державній реєстрації. І на сьогоднішній час реєстрація нерухомого майна буде здійснюватися, прийом документів та видача буде здійснюватися у центрах надання адміністративних послуг безпосередньо адміністратором. Тобто адміністратор буде формувати заяву, сканувати документи, передавати державному реєстратору, а потім видавати самі результати витягу. Тобто це також скоротить якийсь і час, і при наданні послуги. Буде проводитися робота щодо розширення електронних послуг, можливості отримання у центрах надання адміністративних послуг результатів даних послуг заявлених. Ну, дійсно скорочується і сам перелік послуг. Тобто, якщо в 2014-му кількість послуг, заявлених Міністерством економіки, було десь 1500, то зараз вже скоротилось до 900 послуг. Це тому, що вони оптимізовані, оптимізовані. Так, а не тому, що ні, вони не вони будуть надаватися. Вони просто оптимізовані. З березня, перепрошую, з квітня 2016-го передаються повноваження щодо державної, щодо прописки, реєстрації та прописки. Будуть передавати дані послуги, передані до органів місцевого самоврядування. Дякую, інформація нова, інформація свіжа. Я думаю, що всі, хто нас дивився, її сприйняли. Якщо потрібна більш детальна інформація, будь ласка, заходьте до мережі інтернет на сайті Миколаївської облдержадміністрації у розділі «Адміністративні послуги». Так можна знайти всю необхідну контактну інформацію, зв'язатися з центром. Такі ж розділи є і на сайтах кожної райдержадміністрації і містах підпорядкування, обласного підпорядку. Будь ласка, шукайте, передавайте інформацію і користуйтеся адміністративними послугами. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу Миколаїв.